У 169-му навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України проходять навчання з керівним складом військових вишів та навчальних центрів по впровадженню сучасної методики фахової підготовки військових. Той передовий досвід ведення бойових дій, який був, який зараз є в зоні антитерористичної операції, закумульовано в нашому навчальному центрі, і з врахуванням нього внесені зміни в відповідній програмі підготовки. І сьогодні ми проводимо інструкторсько-методичне заняття для керівного складу з метою відпрацювання єдиного порядку проведення правильності і єдиної методики, та яка в подальшому надасть можливість готувати військовослужбовців як в навчальних центрах, так і в бойових частинах, в районах відведення. Основні складові навчання – це бойовий досвід, практика та якість підготовки, кажуть вояки. За новою методикою час підготовки воїнів буде зменшений. При цьому кількість навчальних годин збільшиться, що надасть можливість в найкоротші строки підготувати солдата. Ми створюємо окремі розрахунки контрактників, які навчаються на даному питанні, і строковики, які вийшли вже на фахову підготовку, закінчили базову загальновійськову підготовку і займаються відповідно вже за фаховим напрямком кожен по своєму комплексу. Самі інструктори новою методикою задоволені. Ми обучаємо молоде поповнення базовим курсом, щоб вони потім після холостого вистрілу вже сіли за бойову машину і змогли відстріляти штатними снарядами. Зараз нова методика підготовки бійців тільки випробовується. При успішному тестуванні її буде впроваджено в українському війську.